Шановні глядачі, в ефірі обласне телебачення «Галичина». І наша ранкова програма «А вже ранок, галичани». Разом з нею і ми, ведучі Олена Гарашчук. Та Богдан Гнатів. Богдане, зараз дуже багато людей ще спить і навіть не здогадується про те, що ми з тобою працюємо у прямому ефірі. Але я переконаний, що всі вони точно знають, хто зранку встає, тому Бог дає. Так, і ми нашим глядачам теж дамо сьогодні дуже багато інформації. До нас завітає відомий спортсмен, олімпійський спортсмен. Крім цього, у нас буде в гостях дієтолог. А також кожен з вас сьогодні зможе разом з нами зробити ранкову гімнастику і дізнатися багато цікавих новин. Отже, залишайтесь, у нас пауза, а тим часом ми з Богданом доп'ємо каву. Не перемикайтеся. Він шукав у цьому місті спокій, у людних вулицях тебе я так знайти хотів, бо небо дихало не так без тебе. А серце знову забирало мої сни, на півдороги від кохання ж до весни, навіть час не так ішов. Знову годинник вірить, та час не має сили вже. Як би я пройшов життя без тебе? А я дякую небесам, бо тепер не сам. Там, де живе любов, жити я почав. Щастя тоді не знав, коли був без тебе. Бо тепер не сам, добро тебе шукав, більше не віддам. В серці живе любов, а над серцем небо. Ще вчора все життя складав я із речей, сьогодні жити вже не можу без твоїх очей. У них закоханий, в них бачу колір моря. Пробивали світло у вікно без тебе. Стрілкам знов годинник вірить, та час не має сили вже. Як би я пройшов життя без тебе? А я дякую небесам, бо тепер не сам. Там, де живе любов, жити я почав. Щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам. Добро тебе шукав, більше не віддам. В серці живе любов, а над серцем небо. Як я жив без тебе. Як я жив без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам. Там, де живе любов, жити я почав. Щастя тоді не знав, коли був без тебе. А я дякую небесам, бо тепер не сам. Чи не віддам, в серці живе любов, а на серце небо. Як я жив без тебе. Доброго ранку, шановні глядачі. 27 січня, вівторок у нас на календарі, і ми продовжуємо далі. До кінця 2015 року залишається 338 днів, але це не означає, що ви можете розслаблятись і нічого не робити. Вже можете сміло йти готувати сніданок. Так, звичайно, і діяти, адже починається новий день вашого життя. Ну, а ми розкажемо зараз з Богданом кілька слів про 27 січня в історії людства. Отже, чим нам запам'яталася ця дата? Ну, мабуть, найважливіша інформація про те, що 1860 року вийшов друком повний кобзар
нашої гордості Тараса Григоровича Шевченка. Ну а в 1756 році народився Вольфганг Амадей Моцарт, відомий австрійський композитор, про якого існує дуже цікава легенда. Легенда, мабуть, про Сальєрі. Звичайно, що так. Але вона не доказана документально, так що невідомо, чи Моцарт дійсно був отруєний, чи ні. Але існує інша версія. Говорить про те, що Моцарт страждав манією переслідування. Йому здавалося, що всі італійські композитори надзвичайно йому заздрять і хочуть його отруїти. І, напевно, це і стало основою от цієї легенди. То це правда чи все ж таки легенда? Це знак великого питання, але саме ця легенда дуже полюбилася творчим людям. І дуже багато цікавих опер, поетичних творів складено на основі цієї легенди. І навіть існує надзвичайно цікавий фільм, який створений в 1984 році американським режисером Мілошем Форманом. Називається він «Амадей». І я щиро раджу і тобі, Богдан, якщо ти його не бачив, і всім нашим глядачам переглянути, не пожалкуєте. Всі, хто цікавиться творчістю Моцарта, точно можете дивитися. Ну, так каже Олен. Ну, а повертаємося до подій. У 1926 році у Лондоні шотландський винахідник Джон Бейрд провів публічну демонстрацію пристрою для передачі і прийому телевізійного зображення. Зараз цей пристрій, знаєш, як називається? Ну, здогадуюсь. Телевізор, друзі. Тому, користуючись можливістю, хотілося б подякувати особисто Джону Бейрду. На жаль, немає такої змоги, але всі його родині кажемо велике спасибі, тому що маємо зараз можливість спілкуватися з нашими глядачами за допомогою телевізора. Ну, а в 1839 році народився Павло Чубинський, український етнограф, поет, автор державного гімну України. Ми провели опитування на вулицях нашого міста, спиталися наших івано-франківців, наших жителів нашого міста, спитались, чи знають вони, хто такий Павло Чубинський, і чи знають вони слова гімну. Так, знають. Ну, а щоб і ви в цьому пересвідчились, пропонуємо вам переглянути бліц. Дивимось. Ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Знаю. Хто це? Автор гімну. Ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Ні, не знаю. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Ні, на жаль. Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Композитор. Майже. Автор слів до гімну України. А, точно. Так, то ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Павло Чубинський – це композитор. Ну, значить, написав гімн. Кажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Це автор слів до гімну. Ні, нічого не знаю. Хто такий Павло Чубинський? О, ні, не знаю. Автор Чубинський. Слів до гімну України. Знаєте, хто такий Павло Чубинський? Так, знаю, звичайно. Скажіть, будь ласка, ви ще знаєте про Павла Чубинського? Знаємо. І хто це? Автор... Скажіть, будь ласка, ви знаєте, хто такий Павло Чубинський? Автор слів до гімну України. Чого? Ще не вмерла України, і слава, і воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Дух і тіло ми положимо за нашу свободу. І покажем, що ми, браття, козацького роду. Після таких приємних відповідей наших мешканців, приємно відзначити, що вони знають слова власного гімну. Так, ну а зараз ми нашим глядачам хочемо запропонувати дуже цікавий кліп. Кліп, у якому на 14 мовах світу співають гімн України. На це варто подивитися. Ми покажемо,
Yeah.
Чепсаман Йованарлар, Дуваннар.